Іван Бровді. Сповідь художника. Перший авторський проєкт фотохудожника Михайла Дороговича презентували в Ужгороді. Документальний фільм-портрет про життя і творчість одного з найяскравіших представників Закарпатської школи мистецтв. Щасливішої людини у світі, чим я, нема. Я сама щаслива людина у світі. У всіх відношеннях. У мене ніколи не було відчуття того, що я щось достиг великого, я зробив щось велике. Клянусь тобі Богом, ніколи. Я завжди рахував, що я ще нічого не зробив. Весна 2022 рік. Три зустрічі по 4-5 годин і перша частина стрічки готова. Це був експромпт, каже автор ідеї. Михайло Дорогович вважає Івана Бровді одним з небагатьох, хто черпає ідеї не з інтернета, а з життя. Іван Васильович – емоційна, жива людина, і хотілося все-таки передати це в кадрі. Наша дружба все-таки зробила отакий цікавий продукт, який, я вважаю, треба послухати. Це дуже цікаво. В цьому фільмі багато є веселого, суму, кохання, драми. Ну, фільм вийшов, на мою думку, чесно кажучи, я пишаюся цим фільмом. Багаж знань, спогадів, історичних фактів і життя – ціла епоха Закарпатської школи живопису у цьому фільмі. Своїм вчителем Іван Бровді вважає Манайла. Каже, запам'ятав на все життя, що народне мистецтво – вічне. Треба знати, де твій фундамент. А ще митець завжди поза політикою. Лише творчість у житті. Тому жодної роботи на політичну тематику. Продюсер стрічки називає її дуже цінною і корисною. Дуже чітко переданий меседж – молодші повинні поважати старших. Це те, що нам бракує в наш час. Ми всі прагнемо швидше, а треба просто зупинитись, переосмислити і по-іншому сприймати, споживати інформацію. У свої 83 роки Іван Бровді про фільм каже: «Ніколи про таке не думав, приємно вражений. Адже автор проявив повагу як до батька. Митець вірить у долю, яка випадково звела його з Михайлом Дороговичем. Зацікавив фототворчістю, серйозним підходом, називає його професіонал з душею». Мистецтво – це така річ, що ти деколи создаш за годину то, що деколи роками не можеш создати. Є мастерство, а є мистецтво. І між ними велика різниця. Бо мастерства можна вчитися, технічних прийомів і так далі. Але мистецтво не навчишся, то мусить бути від душі, то мусить бути якийсь подарок Божий. Прощай, люби і надійся. Ось така вона формула життя від Івана Бровді. Розум треба хоснувати, каже, аби вийти з будь-якої ситуації. А ще треба бути чесною людиною. Прямота і відвертість – так себе характеризує митець. А ще, зізнається, жінки – слабе місце. Також під час заходу представили альбом «Іван Бровді. Скульптура. Живопис». Це свіжий каталог робіт митця видавництва Олександра Гаркуші 2022 року.